Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини і далі коротко про головні події дня. На Тернопільщині відбувається міжнародний інвестиційний форум. Абітурієнти складали зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури. Виставку документів з архівів та фото сторічної давності, які розповідають про історію Західноукраїнської Народної Республіки, відкрили у Тернополі. 62 жителів області потребують трансплантації нирки. Вирішити проблему може закон, який дозволяє посмертне донорство. Тернополянин разом з іншими 12 українцями розпочав 100-денний велопробіг територією США і Канади. Сьогодні тернопільські абітурієнти складали зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури, яке автоматично зараховують, як і державну підсумкову атестацію. Цього року в області на тестування із цих предметів зареєструвалася рекордна кількість осіб – понад 10 200. За словами відповідального за ЗНО на Тернопільщині Юрія Шейнюка, це майже вдвічі більше, ніж минулого року. 13 учасників тестування вигнали за те, що вони мали при собі мобільні телефони. Згідно із правилами, це заборонено. За процес Сам складання ЗНО з української мови та літератури стержила моя колега Марта Журавель. На виконання усіх завдань учасникам ЗНО виділили 180 хвилин або ж 3 години. Загалом у тесті є 58 завдань. Правильно виконавши усі, учасник ЗНО набере 104 бали. Документи для проведення тестування завезли вчасно, повідомив відповідальний за ЗНО в області Юрій Шайнюк. Учасники тестування збираються біля пунктів завчасно. Я зараз тримаю зошит з української мови, готуюся, ну, не дуже переживаю, якщо чесно. Готувалася цілий рік, я надіюся, що все буде добре і все в нас вийде. Вступати, куди візьмуть, я не знаю ще. Якщо чесно, буду дивитися по результатах зовнішнього незалежного оцінювання. Я трошки переживаю, так, готувався. З української мови в мене все непогано, так що з літературою. Ну, надіємося, Бог допоможе, якось здам. Дуже сильно переживаю. Буде, надіюся, все найкраще. Нововведенням ЗНО-2018 є те, що випускники професійних технічних училищ та коледжів цього року також складатимуть тестування. Я навчаюся в коледжі на другому курсі. Моя спеціальність – видавнича справа та редагування. І так сталося, що після другого курсу це обов'язково здавати ЗНО. Я його здаю. Тестування з української мови і літератури завершується, і з пунктів ЗНО уже виходять учасники. За словами відповідального за ЗНО в Тернопільській області Юрія Шайнюка, цього року явка становить 97%. Ти з якого брала твору? З Радченка. Так, з Підмогильного я брала. І з історії я брала Ірину Шпак. Твір був легким. Я написала весь твір, бо інші так трошки. Ну, всі завдання мені вдались, думаю, що вони будуть правильними. Деякі завдання були схожі, які я проходив з репетитором. Ну, саме ЗНО і не було, і не дуже важким, і не легким не дуже було. Але я думаю, що я нормально написав. Ну, як то кажуть, прохідний точно буде. Я готувалася, але завдання не були дуже тяжкі. Якраз не такі, як я розраховувала. І написали все. Бувало, що попадалися, може, попалося два похожих завдання, які проходила з репетитором. Наступне зовнішнє незалежне оцінювання відбудеться 29 травня із німецької, французької та іспанської мов. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини. З усіх зареєстрованих на ЗНО не з'явилось 239 осіб, повідомив Юрій Шейнюк. Одна людина спізнилась, а 5 не допустили через відсутність необхідних документів. На міжнародному інвестиційному форумі, який сьогодні стартував на Тернопільщині у Збаражі, керівники області підписали 3 угоди про співпрацю з польськими і американськими партнерами, а також партнерами з «Укрінвест». На форум зареєструвались 700 учасників майже з 30 країн. Голова Тернопільської облдержадміністрації Степан Барна повідомив, що на захід витратили 900 тисяч гривень, 300 – бюджетні кошти і 600 – спонсорські. Про результати першого дня розповість Світлана Шумна.
У Тернопільщині проводять 10-й ювілейний міжнародний інвестиційний форум. Цього року на одній локації – збаражі, Збаразький замок. У 5 секціях протягом 2 днів обговорюватимуть привабливі інвестиційні проекти, підпишуть угоди про міжнародне співробітництво. Цього року приїхало 30 делегацій іноземних країн, представлені усі континенти, крім Австралії. Експортно-імпортні стосунки досліджували на форумі представники Китаю. Ми приїхали на цей захід ознайомитися з Тернопільщиною. Приїхали, щоб більше дізнатися про неї і пропагувати китайським компаніям. З Польщі на форум приїхали і офіційна делегація, і окремі підприємці. Приїхали ми з технологією і інфраструктурою будови портів. Маємо інвестиційний проект, є у нас інститут спеціальний у фірмі і запропонуємо це нашим тернопільським колегам. Свою роботу. Після урочистого відкриття відбулася пленарна сесія інвестицій та інновації. Я буквально минулого тижня був у Парижі. Де роумінг? Друге, лоукости. Чи є в нас сюди комунікація, щоб можна було зв'язати того інвестора, щоб він себе комфортно почував? Малий, середній бізнес. Щоб він міг спокійно їздити. Так, ми так само працюємо, але це не тільки МЗСівська робота. За круглим столом керівники області підписали меморандуми про співпрацю з американськими, польськими партнерами та з «Укрінвесту». Ми бачимо, що приріст щороку щонайменше 30% інвестицій в реальний сектор економіки. Оце і є результат форуму. Це створених, наприклад, 8 тисяч робочих місць в минулому році. Це прихід нових компаній. Якщо подивитися статистику, то в Тернополі 60% приважно це економіки, це агросектор. Агросектор тут має, вже працює, і я думаю, тут значно більший потенціал саме у переробці агросектору. Можна також подивитися різні кар'єри, які є, і зрозуміти, що є, але я думаю, що на сьогоднішній день, якщо 60% це агро, це можливості. Вже з 2-ї години відбувся круглий стіл керівників області з керівниками іноземних делегацій. З Тернопілем ми зараз тільки налагоджуємо зв'язки і створюємо теж спільні компанії навіть. Про це сказала делегація нашого регіону Таураге, яка традиційно приїжджає в Тернопіль, має тут багато друзів і багато зв'язків. І я думаю, таких прикладів буде більше. А якщо говорити про Україну, то, звичайно, є більше зв'язків і інвестицій. Ми вже знаходимося тут 3 дні, знайомимося з тутешньою інвестиційною ситуацією. Думаємо, що ця зустріч стане початком наших близьких стосунків. А далі працювали спеціалізовані секції – сільського господарства, туризму, середнього і малого бізнесу, енергозберігання та Тернопіль інвестиційний. Наша компанія разом з Тернопільською міською радою в поточному році підготувала інвестиційний паспорт міста Тернополя. Цей документ, який дає інформацію інвестору, бізнес-людині, який саме стан розвитку економіки, які є пріоритетні проекти, які є пріоритетні галузі, які розвиваються наразі. В агропромисловій секції підприємці з Козівського району шукали інвесторів для розвитку свого бізнесу, зокрема, з вирощування замороження фруктів. Для нас дуже важливо це збути свою продукцію по гарній ціні. І от якраз допомога в знайденні цих наших партнерів, закупівельників, які зможуть нам запропонувати цю якраз ціну, вигідні умови, це для нас є головне і дуже важливо. У секції з туризму акцентували увагу на співпраці з найближчими сусідами. Я, скоріш за все, приїхав поділитися досвідом Польщі в плані розвитку туризму. Тому що я спостерігаю особисто, як іноземець, який живе в Україні і працює в Україні. Но неймовірно швидкий розвиток туристичної галузі в Україні за останні буквально 3 роки.
Якщо чесно, після Майдану це все почалося, можливо, це також була причина. І зараз в регіонах видно, що люди починають розуміти, як важливий напрямок економіки – це туризм. І як дуже корисно вкладати гроші, невеликі, відносно великі гроші в туризм. В обласному управлінні міжнародного співробітництва роботу такого інформаційного форуму на Тернопільщині визначають як результативну. У нас дуже хороша співпраця з Литовською Республікою, ми маємо підписану угоду про співпрацю. Наприклад, у 2017 році загалом зовнішньоторгівельний оборот зріс на 28%. І це 547 мільярдів гривень. Тобто це відповідно до результативності форумів. Також запроваджено багато проєктів, як в сфері освіти, культури, інвестиційних проєктів. Зараз ведеться робота над відновленням аеропорту Тернопільського. Також ведуться інфраструктурні, це будівництво заводів заморозки, фірма «Полко» польська. Це також наші чеські партнери, вони також в області реалізовують низку проєктів із будівництва заводів заморозки. Світлана Шумна, Василь Панчук, новини. Документи з архівів, які розповідають про історію Західноукраїнської Народної Республіки, сторічні фотографії та світлини реконструкції подій 1917-21 років представили на стендах в Українському домі «Перемога» у Тернополі. Детальніше про виставку розповість Богдан Буденчук. Це історія про Зундер. Хтось чув про Зундер? Власне, Зундер розшифровується Західноукраїнська Народна Республіка, яка діяла 100 років тому. Були розбиті будинки, барикади. Я завітав на цю виставку, тому що я дуже цікавлюся історією, і особливо ця історія, саме історія ЗУНР стосується нашої області, тому що у 19-20-х роках ЗУНР переживали тяжкі роки, коли після створення польські війська почали відтіснювати наші території ЗУНР з Львівської області і перейшли на Тернопільську область. І столиця ЗУНР навіть перейшла на наші терени. Тобто наша область також має велику частину історії, займає наша область у історії саме цієї держави. Також на нашій території багато було битв, і саме останні сили ЗУНР, тобто Галицька армія, вона перейшла через Брусь. На цьому стенді розміщені фото та інформація про наступальну операцію «Чортківська офензива», що здійснила Галицька армія під час польсько-української війни в Галичині у 1919 році. Тернопільщина, власне, була таким важливим регіоном, де відбувалися важливі події в історії ЗУНР. Зокрема, тут була і столиця ЗУНР, і найбільша, власне, на Тернопільщині була військова операція «Чортківська офензива». На наступний рік ми відзначатимемо 100-річчя цієї «Чортківської офензиви». Вона в червні 1919 року, Галицька армія, яка була загнана на невеличкий куточок Галичини, біля Чорткова, вона змусила відступати в рази краще оснащену і чисельнішу польську армію. На виставці представлено 13 стендів. Ця виставка відбувається в рамках відзначення в Україні 100-річчя Української національної революції 1917-1921 років та, зокрема, 100-річчя проголошення Західноукраїнської Народної Республіки, яке відбулося 1 листопада 1918 року, проте весь 2018 рік є роком відзначення 100-річчя Західноукраїнської Народної Республіки. Виставка «Західноукраїнська Народна Республіка. Війні за незалежність» діятиме в Українському домі до 1 червня. Далі передадуть у школи Тернополя. Богдан Буденчук, Андрій Бодак. Новини. Лесі Мадараш з Тернополя потрібна пересадка нирки. Таких людей, як вона, на Тернопільщині 62. За її словами, нині це можна зробити за кордоном. На це потрібно в середньому 50-60 тисяч доларів, а таких коштів вона не має. Експерт з пересадки органів Олександр Сусла каже, проблему пересадки нирки в Україні може вирішити закон про трансплантацію, який Верховна Рада прийняла 17 травня. Він дозволяє посмертне донорство. Тему продовжує Анжела Шова.
Любов Гладкова сьогодні прийшла на процедуру гемодіалізу в обласну університетську лікарню, яка триває 4 години. Вона робиться тричі на тиждень. Жінка хворіє 3 роки, їй 29. Без гемодіалізу тяжко прожити, але оці, коли вівторок, в середу я проходжу, в суботу проходжу гемодіаліз, і після цього я ж вівторок їду. То буває тяжко їхати, добиратися, буває, що під час дороги підноситься тиск до 200. Задумувалась про пересадку, але теж ж фінанси, гроші, треба мати великі суми. Лесі Мадараш, 37. Жінка відпочиває у спеціально облаштованій кімнаті після гемодіалізу, на якому вона уже 8 років. Я би хотіла і хочу зробити пересадку, але так як не було підписаного закону, ми звертались і в Київ. Київ дав нам відмову, бо в мене немає донора власного. А трупними донорами в Україні не роблять. Звернулись ми за кордон, Польща, Чехія. Там захмарена сума коштів. Ось цей апарат називають штучною ниркою. З його допомоги очищають кров, виводять з організму зайву рідину та токсини. І саме з його допомогою вдається підтримувати життєдіяльність організму хворих з хронічною нирковою недостатністю. На гемодіалізі хворі з хронічною нирковою недостатністю можуть жити багато років. Але пересадка органів може продовжити і поліпшити якість їхнього життя, каже експерт з трансплантології Олександр Сусла. На його думку, новий закон дає шанс таким хворим зробити пересадку нирки в Україні. Це не лише рамковий закон, який дозволяє створювати підзаконні акти, постанову Кабміну і таке інше. Там чітко прописані порядок, принципи організації трансплантації. Що саме основне, що буде створена інформаційна система, єдина централізована, такі як Євротрансплантант чи інші реєстри в світі. І буде працювати система трансплант-координації. І тільки коли буде певний реєстр всіх пацієнтів, які потребують тої чи іншої трансплантації, печінки, нирки, серця, кістковий мозок, і ця система запрацює безумовно. І вся наукова спільнота, медична спільнота, всі люди чекають, очікують, щоб цей закон вступив якнайскоріше в свою дію. Найбільша когорта хворих це нирки, тому що поширеність термінальної ниркової недостатності надзвичайно висока, вона співзвучна світовими даними. Але це найбільш реально і найбільш прогресивно. Чому? Тому що є гемодіалізне лікування. Коли ми закриваємо цикл, гемодіаліз, трансплантація і знову гемодіаліз, така людина може прожити 40-50 років. Проведення успішної трансплантації дозволяє людині жити навіть до 25 років при імуносупресивній терапії. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини. Цей закон має підписати президент України. Тоді документ вступить у дію. Тернополянин Сергій Коновал разом з 12 іншими українцями розпочав велопробіг «Чумацький шлях» в Америці. За 100 днів на велосипеді планують проїхати 10 тисяч кілометрів Сполученими Штатами Америки та Канадою. Вони стартували у Лос-Анджелесі. Подорож здійснюють для того, щоб розповісти місцевим жителям про події на сході України та зібрати гроші на допомогу пораненим бійцям. Велопробіг планують закінчити 24 серпня до Дня Незалежності України. Це всі новини на сьогодні. Побачимось!